Головні події в Україні та світі дізнаєтеся в подробицях у студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Невидимий убивця. У світі зростає кількість жертв коронавірусу, коли епідемія досягне піку. Фінальний відлік у США готується до 92-ї церемонії вручення Оскара. Хто головні фаворити? Криза по-ірландськи. Чи призведе Брекзит до нового протистояння у регіоні? Двоє українців загинули, семеро постраждали у масштабній ДТП в Угорщині. Аварія сталася на трасі в напрямку Будапешта. Там зіткнулися два легковики. У них в'їхав мікроавтобус з українською реєстрацією, вилетів на узбіччя та перекинувся. Постраждалі з травмами різної тяжкості зараз перебувають у лікарні. Цієї ночі на Донбасі знову стріляли. Проти українських бійців використовували заборонені Мінськими угодами міномети. З околиць окупованої Горлівки щойно повернувся наш Ігор Лавонок. Сніг та непрохідна багнюка. Військові жартують, іспитна стійкість починається з цієї дороги. Світлодарська дуга – околиці окупованої Горлівки. Цю ділянку фронту утримують нацгвардійці. Молоді хлопці, які не втомилися від війни. Тихо тут не буває. Працюють 83 міномет противника по нашим позиціям. Доволі таки часто працює АГС противника. Доволі таки внезапно. Відкриваються обстріли. Як дають відсіч, бійці описують скромно. Кажуть, то вже буденність. Таке тут щоночі. І ця не стала винятком. Коли в мирній Україні люди вкладаються в ліжка, в окопах робота тільки починається. Ворог відкриває вогонь із заборонених калібрів. Хлопці миттєво мобілізуються, без слів. У суцільній пітьмі тут кожен знає своє місце. Наша камера працює в інфрачервоному режимі. Дискотека у розпалі. Так бійці жартома називають бойовище, коли довкола усе гахкає та свистить. Години за півтори тільки поволі усе вщухає. Лише час від часу лунають поодинокі постріли та кулеметні черги. Майже кожну ніч є і міномети, є і кулеметні черги, також і автоматні черги, можливо робота і снайперів. Після напруженої ночі бійці по черзі йдуть відпочивати у бліндаж. Тут анекдоти, розмови про смачну їжу і, звісно ж, про тих, хто солдатів чекає удома. Те, що зараз ми бачимо тут, у бліндажі, на передовій лінії, я назву «святая святих». Зараз із бійцями працює військовий психолог, і нам пощастило стати свідками цієї розмови. Где-то что-то там с коммуналкой не получилось, что-то там ребенок в школе начудил. И оно так накатывается, накатывается, и они тебе все высказывают, высказывают. Оно вроде ты понимаешь, что проблема небольшая, но они же девочки. В душе и... все равно остается, ей больно. Да, и ей больно, и она, и ты ее даже не можешь прижать к себе. У тебя только расстояние телефонной трубки. Треба с розумінням віднестися до неї. От именно ці всі негаразди, які вони озвучують в телефоні, в даному випадку. Вислухати, зрозуміти, надати слова підтримки жінці. А ще хлопці журяться, бо ж нерідко в мирній Україні почуваються як білі ворони, особливо, коли від цивільних чують питання, що вони роблять на війні. В той момент реально психічний стан чоловіка просто падає на такий нуль. Когда ты просидів там 8 месяцев, 6, ты не бачився все время ни с мамой, ни с папой, ни с девушкой, как бы. А тут ты приезжаешь, и тебе кто-то сказать, что що ти там делать? Саме для цього ми якби проводимо з людьми, які перед тим, як вони вибувають в ОС, проводимо інструктажі, вчимо їх, як з цим боротися. Це ти починає воно вилазити, ти починаєш вспоминати, починаєш переживати, нервничати, там, з криком дома просипатися. Після душевної розмови бійці беруться до справ побутових. Топити піч, готувати їжу. Війна дисциплінує, до того ж, тут можна здобути ще й корисні навички по господарству. Це плюс. І психолог каже, боротьба з труднощами вчить бійців краще цінувати життя. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов, телеканал «Інтер».
Про мир в Україні говорив Володимир Зеленський із папою Римським Франциском. Сьогодні український президент перебуває з офіційним візитом у Ватикані. Зеленський звернувся до понтифіка з проханням допомогти зі звільненням полонених, а також підтримати мирне врегулювання конфлікту на Донбасі. Грошові виплати, безоплатне навчання у вишах та пільги на ведення бізнесу. Такі переваги для постраждалих від бойових дій на Донбасі пропонують запровадити народні обранці від опозиційної платформи «За життя». Якщо ініціативу підтримає депутатська більшість, на державну допомогу зможуть сподіватися усі цивільні. Сьогодні вместе в робочій групі ми наработали проект закону. Сьогодні пройшла презентация первого его драфта. Сюда пришли представители почти всех министерств, которым будет роздан проект, над которым они 2 недели должны будут поработать, дать свои замечания, предложения, либо согласиться с видением того, как защищать людей. И мы надеемся, что в феврале месяце уже окончательно согласованную редакцию мы сможем вынести на обсуждение для народных депутатов. Закінчення війни на сході України – головний пріоритет опозиційної платформи «За життя». Про це заявив співголова партії Юрій Бойко на з'їзді осередку політичної сили на Житомирщині. Сьогодні там також визначилися зі своїм кандидатом на крісло міського голови. Ним стала Наталія Леонченко. Ми не відступаємо від тих своїх засад, які взяли на себе і захист нашого виборців, які взяли на себе ще 5 років тому. Для нас є принципове питання по припиненню війни на Сході, і ми тут не змінюємо позиції. Я вважаю, що у нас є реальний шанс навіть зробити знов-таки прорив, унікальну річ, вибрати місце, вибрати позицію місцевого голови Житомира, і наша Наталія Петрівна може стати цим місцевим головою. Блокувати закон про ринок землі, аж доки не знайдеться компроміс. До цього закликали фермери Житомирщини. Сьогодні в день вони зустрілися з представниками парламенту. Про що говорили, знає Юлія Жешко. На одній з центральних площ Житомира – зустріч політиків та аграріїв. Обидві сторони не впевнені, що кілька тисяч фермерів завадять монобільшості запровадити ринок землі. Тож закликають усіх небайдужих підтримати їх. Позавчора були ж під стінами Верховної Ради, але якщо там не буде всієї країни, ніхто не почує. Вони йдуть проти народу от таким чином, коли 70% народу проти, і вони ламають через коліна. Це дуже погана історія. Співголова опозиційної платформи «За життя» нагадує, політсила наполягає на понад 3 тисяч поправок, але парламентська більшість їх ігнорує. Аграрії натомість поскаржились і на урядовців, а точніше на міністра економрозвитку та сільського господарства Тимофія Милованова, з яким мали зустріч. Ми проводили паралелі в країнах Європи, наскільки мають люди дотації на землю, мають дотації на худобу, мають або безкоштовне, або пільгове пальне. Оподаткування фермерського господарства в Україні найвище в Європі, кажуть аграрії. Так, податок на молоко у нас 20%, а в країнах Європи не більше як 7%. Ви знаєте, мені сьогодні хочеться дуже взяти тих слуг народу і проїхати по селах, де хазяюють фермери, і просто провести паралель, де хазяюють агрохолдинги, щоб ми показали, як живуть люди. Я дуже хотів би, щоб Сольський, Зеленський, Гончарук проїхав разом так з камерами і потім сказав, що подивіться, це ж дійсно кращі холдинги, як фермери. Все, ми тоді просто відійдемо в сторону. Невдоволені аграрії також роботою декого з депутатів від округу. Ті обіцяли закон про ринок землі блокувати. Та щойно сесія розпочалася, проголосували за. Вони от жалували сьогодні мені на позицію їх народного депутата, мажоритарчика, которому вони розказують свої проблеми. Він приїжджає, смотрить, говорить, я все розумію, а потім приходить в зал і голосує проти них. Як взагалі це можна зрозуміти? Окрім мажоритарників, проблеми аграріїв у цьому регіоні знають і урядовці. Та, за словами політиків, усі прохання і вимоги людей осідають у владних кабінетах. Разом з тим, не дивлячись, що приїжджав сюди і Милованов, приїжджали і інші високопосадові особи, оці носії цієї так званої псевдореформи.
Але, як виявилось, вони не чують людей. Практично нічого не враховано. Навіть те, що пообіцяли в минулому році, просто не виконано було по відношенню до цих людей. І сьогодні той закон, та модель, яка запропонована Зеленським, запропонована «Слугами народу», вона фактично знищить село, знищить товаровиробника українського на селі, а все скуплять транснаціональні компанії. Вони чувствують себе обманутими. Потому что правительство, которое готовит законопроект по так называемому законопроекту по рынку земли, оно их не слышит. То есть очень много проблем, и я считаю, что мы сделали правильно, когда практически заблокировали блицкриг по этому закону, и он должен быть тщательно рассмотрен, учтены все правки, правки фермеров, потом должны объяснить людям, пройти через референдум, чтобы люди сказали да или нет, и принимать его только в том случае, если люди скажут да. Наша позиція правильна. Наприкінці дискусії зійшлися в одному. Ветування законопроекту щодо впровадження ринку землі обстоюватимуть і надалі. Народні обранці на законодавчому рівні, а самі аграрії на площах в урядовому кварталі. Юлія Жешко, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Концесія під сумнівом. Передача об'єктів інфраструктури в тимчасове управління іноземним інвесторам може зірватися. Контракти блокують у судах, а суми потенційних вливань зменшуються в рази. Продовжать мої колеги. Модернізація залізниці, доріг, морських портів та аеропортів України. І все це коштом іноземних інвесторів. Про такі амбітні плани в уряді заявили у вересні 2019-го. А вже у жовтні для їх реалізації парламент ухвалив новий закон про концесії. Закон відповідний, новий, сучасний, було ухвалено лише восени 2019 року. І цей закон передбачає, що концесія – це така форма державно-приватного партнерства, за якою певне державне майно, об'єкти державної або комунальної власності, наприклад, порти, аеропорти, державні підприємства, можуть передаватися в управління та або в користування в приватні руки. За це сплачуються концесійні платежі, і строк може становити від 5 до 50 років. Якщо це чесна, справедлива концесія, так. Якщо це така концесія, яка була, ну, скажімо, за попередні часи, ну, то було смішно, коли фактично, скажімо так, державні підприємства передавалися власність друзям, які були близькі біля влади, звичайно, що вони були себе не дуже чесно. І концесія була якась така напівлегальна. Уже незабаром у Мінінфраструктури планують передати у приватне управління відразу 4 аеропорти у концесію – Запорізького, Херсонського, Чернівецького та Львівського. Утім, фахівці сумніваються в доцільності цього кроку. В чому суть концесії? Дається аеропорт, ну, крім того, що аеропорт працює, добудовується інфраструктура, починаючи від стоянок, магазинів, отелів. Якщо ми говоримо про аеропорт Львова, то це всі, хто користувались ним, знають, що він новітній, сучасний, побудований до Євро-2012. На нього було витрачено багато коштів платників українських податків. І він сьогодні є прибутковий, він сьогодні нарощує пасажиропотік. І мені, наприклад, не зовсім не до кінця зрозуміло, які є на сьогоднішній день причини передавати саме це підприємство в концесію в якісь приватні руки. Тому що він сьогодні і так є доволі успішним прикладом державного управління. В уряді вже почали процес передання в концесію і морських портів Миколаєва та Херсона. Старт провалився. Проблеми почалися вже під час обрання переможців конкурсу на управління через їх незначну кількість. Відсутність конкуренції призвела до зменшення у рази загальної суми запланованих інвестиційних надходжень. Анонсувався розмір інвестицій близько 17 мільярдів гривень. В результаті ми читаємо анонси, що проведено концесійний конкурс, переможець – катарська компанія. Не плутати з оманськими компаніями, це компанія, яка є оператором катарського порту, тобто вона має досвід успішний в цьому, але вже ми бачимо розмір інвестицій в рази менший, зокрема там близько 3 мільярдів. Тому дуже важливо все ж таки, щоб громадськість знала, щоб люди, українці, знали умови цих концесійних договорів. Передання морського порту в Херсоні в концесію взагалі заблоковане за рішенням суду. Цю ситуацію коментував і президент Зеленський. Він наголосив, що в Україні досі є проблеми із захистом прав інвесторів. Тому влада ініціюватиме повне перезвантаження судової системи. Олена Логінова, Дмитро Шилін, подробиці, телеканал «Інтер».
У парламенті заявляють про затягування розслідування кримінальних справ проти президента і керівництва Федерації футболу України Андрія Павелка. У чому звинувачують чиновників, про це у сюжеті. Засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України щодо розслідування справ Федерації футболу України проходило у закритому режимі. Нагадаю, керівників федерації та особисто президента Андрія Павелка підозрюють у розкраданні на понад 1 мільярд гривень. Депутати вимагали від правоохоронців пояснити, чому за більш ніж півтора року не вручено жодної підозри. По деяким провадженням зовсім немає слідчих дій. Сьогодні на комісії особисто підрахував, то терміни розслідування, не провівши жодної слідчої дії, закінчилися в минулому році. Приїхав слідчий, але ж він вже й не має повноважень. Оце і робота. За словами правоохоронців, у справі провели експертизу. Мова про виконання програм із будівництва футбольних полів із штучним покриттям. Виявилось, що на 66 полях у Києві було завдано державі збитків майже на 10 мільйонів гривень за рахунок завищення на третину вартості штучної трави структурами, наближеними до федерації. За приблизними підрахунками, збитки від таких оборудок по всій державі можуть сягати понад 140 мільйонів гривень. Ми хочемо, щоб максимально швидко ім'я українського футболу очистилося. Тобто або мають бути покарані винні, якщо мали місце злочинні схеми, або ми маємо сказати, що ці журналістські розслідування, які були опубліковані, в яких звинувачувалися певні особи, що ці розслідування не є достовірними. Також комісія розбиралася з офшорними оборудками керівництва федерації. Йдеться про виведення за кордон понад 11 мільйонів доларів, отриманих від УЄФА на розвиток українського футболу. За даними слідства, ці кошти виводили на фіктивні фірми як оплату за начебто закупку десятків тонн чаю, кави та морепродуктів. ТСК також повідомили про відкриття нової кримінальної справи проти керівництва Федерації футболу через імовірне виведення десятків мільйонів гривень при купівлі товарів за завищеними цінами. Інформація щодо повернення одних суб'єктів господарювання певних коштів, які не були використані, а на думку фахівців були привласнені, повернуті до Федерації футболу. А всі інші правоохоронні органи, на нашу думку, не допрацьовують. Наступне засідання призначили на 13 лютого цього року. Олена Логінова, подробиці, телеканал «Інтер». Стрілянина у Таїланді у військовому таборі міста Курат. Службовець убив командира і двох солдатів, прихопив кулемет, гранати і патрони і рушив у місто. Дорогою стріляв у перехожих, зупинився в одному з торгових центрів і відкрив вогонь по відвідувачах. Усе транслював на своїй сторінці у Фейсбуку. Убив 20 людей, стільки ж поранив. Коли на місце подій прибули спецпризначенці, заперекетувався на одному з поверхів, ймовірно, із заручниками. Торговий центр зараз оточений поліцією. Відвідувачів евакуювали. За повідомленнями ЗМІ, зі стрільцем ведуть переговори, аби вмовити нападника здатися, привезли його маму. 725 померлих, з них 86 лише за останню добу. Епідемія коронавірусу набирає обертів. Серед жертв хвороби і китайський лікар із міста Ухань. Ще на початку грудня він хотів попередити колег про спалах невідомого вірусу, але йому не дозволили. Тетяна Логунова продовжить. Біля входу до центрального госпіталю міста Ухань букети свіжих квітів. Їх принесли місцеві жителі, щоб ушанувати пам'ять лікаря Лі Вендляня. Саме він, офтальмолог за фахом, що на початку грудня намагався попередити колег про спалах невідомого вірусу. Медика одразу викликали до поліції і заборонили поширювати цю начебто сумнівну інформацію та підривати громадський спокій. Лише через місяць влада Китаю офіційно повідомила світові про новий коронавірус. Він чи не перший помітив незнаний досі вірус і був готовий сказати правду. Та, на жаль, тоді цю правду не винесли на люди. Лі Вендлянь захворів наприкінці січня, заразився від одного з пацієнтів. У п'ятницю лікарю стало гірше і він помер. Лише за останню добу вірус забрав життя 86 людей. Це найбільша кількість жертв від початку епідемії. Ще 35 тисяч осіб інфіковані. Географія поширення недуги змінюється щодня. На тепер про випадки захворювання повідомляють більше як 30 країн світу.
Окремо у статистиці виділяють 64 інфікованих. Це пасажири круїзного лайнера, що стоїть біля берегів Японії. Корабель на карантині вже майже тиждень. Усім мандрівникам, а їх понад 3 тисячі, заборонено покидати корабель. Є на борту і 25 українців. Вони члени екіпажу. Чесно кажучи, ми вже трохи боїмося. Сестра моєї дружини – лікарка. Вона працює в Вашингтоні і говорила з фахівцями. Ті вважають, що вірус може бути в повітрі, тобто циркулювати кораблем. Про карантинне життя розповідають і пасажири лайнера, що пришвартувався в порту Гонконга. Їм теж заборонено покидати судно. Привіт, я Пітер, один із пасажирів корабля World Dream. Ось стою на палубі номер 16. Ви можете бачити тут басейни, вони закриті з міркувань безпеки. Дехто питає, як ми почуваємося. Чесно кажучи, не вельми добре. Через страх опинитися у карантині чи підхопити вірус дорогою, люди масово скасовують поїздки. Навіть України, де хворих одиниці. Спад туристичного потоку помітили і в італійській Венеції, де сьогодні починається щорічний карнавал. Усі бояться нового вірусу. Думаю, цього року на карнавалі буде значно менше туристів. А туристи, які вже приїхали до Венеції, придбають не карнавальні, а захисні маски. У місцевих аптеках їх уже розкупили. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Фінальний відлік. Голлівуд готується до церемонії вручення найпрестижнішої кінопремії «Оскар». Зіркові гості злетілися до міста Янголів. Смокінги, сукні та мейкап до променаду червоною доріжкою готові. А що там відбувається зараз, розкаже Дмитро Новченко. До вручення «Оскарів», зважаючи на просто шалену різницю в часі з Києвом, 10 годин, залишається ще 2 доби. Тож на червоній доріжці ще нічого не готове, майданчик і досі готують до церемонії. Ось, дивіться, виставляють декорації, прибирають останні складки на знаменитому килимі. До цього тут ставляться максимально серйозно. Якщо хтось зачепиться і впаде, це буде грандіозний скандал. Організаторам такого не пробачать. А ще саме із суботи починають виставляти камери. І для цього традиційно запрошують дублерів зіркових гостей. Людей з табличками – Бред Піт або Антоніо Бандерас – вони мають власні 5 хвилин слави. Адже проходять червоною доріжкою, підходять до камер, виголошують заздалегідь підготовлений текст, який вже у неділю під час трансляції зірки говоритимуть. Тож, оскарівська червона доріжка – це велике шоу, де практично немає місця для імпровізації. Все має бути розраховане по секундах. Нововведення цього року – табу на мобільні телефони. Раніше їх спокійно можна було проносити і в технічну зону, і в зал. Просили тільки на тихий режим поставити, але зараз охорона заборонятиме навіть діставати смартфон. Винятку ні для кого не робитимуть. Кіноакадеміки та самі зірки мають теж покласти мобільні у спеціальні пакети, які на час трансляції опломбують. Це боротьба за рейтинг, адже часто люди телевізор не вмикали. Їм вистачало того, що у соцмережах з'являлося. Ну, а зараз першість буде за телебаченням. З'являється і чимало прогнозів щодо переможців, зокрема прогнози букмекерів. Я розповім про них вже завтра, ближче до церемонії. Єдине, що хочу сказати, вірити цьому не варто. Часи, коли букмекери вгадували дуже точно, минули. Останні 2-3 роки вони дуже сильно помиляються. Ну і поки всі гадають, ну а хто ж буде переможцями у основних номінаціях? Люди, без яких жодного фільму не буде. Голівудські каскадери почали власну агітаційну кампанію і вимагають, щоб додали ще одну статуетку – Оскара за кращий кінотрюк. Які ж їхні аргументи? Чи дослухаються кіноакадеміки? Дивіться далі в моєму сюжеті. Це зовсім не бойові єдиноборства. І навіть не урок на тему, як захистити себе в разі конфлікту. Акторку Кортні Мур навчають правильно відтворювати вуличну бійку, коли за сценарієм красуня Білявка самотужки розправляється з групою нападників. Не завмирай так. Вдарила – розслабся. Відійди. І головне тут – вміння і глядача переконати в правдивості ситуації, і водночас непомітно проносити кулак повз обличчя партнерів по знімальному майданчику, щоб у розпалі емоцій справжніх травм не спричинити. Весь урок фіксують на мобільний, щоб одразу помилки бачити. Ось це добре вийшло. Мені теж подобається. День у Деніела Лочечеро розписаний по хвилинах, уроки, консультації, потім власні зйомки, де йому доводиться дублювати відомих акторів під час небезпечних трюків. І в дні підготовки до вручення премії серед каскадерів тільки розмов, як прикро, що для всіх є власна оскарівська категорія. Приміром, для костюмерів, композиторів, гримерів для них немає.
Навіть якщо в кіно ви ніколи не побачите нашого обличчя, ми заслуговуємо на визнання за те, що робимо. Адже тільки завдяки каскадерам і решта акторів живі і здорові. І цього року, коли Бред Піт, ймовірно, отримає Оскара як найкращий актор другого плану за фільм, де грає саме каскадера, ті, чиї прізвища навіть у титрах часто забувають написати, вкотре вмовляють кіноакадемію нарешті додати Оскар за трюки. Коли ви бачите Бреда Піта, знаного як актора драматичного, і він на екрані робить те, що ми в житті, і, власне, за це його на Оскар номінують. Так хотілося б, щоб він зупинився просто посеред червоного килиму і сказав, час додати ще одну оскарівську категорію. Саме Джек від імені всіх каскадерів штовхає цю ідею. Каже, до нього мали б дослухатися, адже він у Голлівуді півстоліття і сам робив шалені трюки, і ставив масові бійки, приміром, для Джуманджі та всіх серій Форсажу. Але підтримувати старого каскадера навіть знайомі режисери не хочуть. Кажуть, якщо глядачі дізнаються, що це не красунчики, актори б'ються на екрані, а дублери, люди можуть розчаруватися у кінематографії. А один із них сказав, якщо для вас буде нагорода, ви ж під час зйомок повбиваєтеся, аби зробити супертрюк, вартий Оскара. На це я відповів, існує ж статуетка за найкращі візуальні ефекти, а ті, хто працюють із вибухівкою, нікого ще заради премії не підірвали. Отже, поки що довелося власну премію заснувати в рамках Американської акторської федерації для тих, кому ані Оскара, ані слави ніколи не дістається. Наші каскадери все віддають задля кіно, захищають нас і наше життя. Їхня робота складна, і без них багато кінофільмів чи ТВ-шоу не були б такими захопливими. Тож ми їх відзначаємо. Але цього замало, коли на зйомках постійно ризикуєш життям. Втім, кіноакадемія ще не готова йти на поступки і на реформи. І хоче, щоб, як і раніше, глядачі вірили в супроміння і надзвичайні здібності уславлених голівудських акторів. Нехай навіть насправді за них все і роблять дублери. Із Лос-Анджелеса Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Дізнатися історію Єревана, ознайомитися з творчістю письменників та пізнати культуру республіки. У Львові планують провести місяць вірменської культури. Подробиці далі. Представники спілки вірмен України зібралися на виїзному засіданні у Львові. У нас є одна просьба к меру міста, щоб ми поставили хачкар. Хачкар – це камінь-крест, символізуючий армянство в тому місці, де армяни знаходяться. І переіменували одну вулицю в Єреванську, тому що в Єревані є вулиця Львовська. Одну з вулиць Львова справді назвуть Єреванською. Разом зі спілкою вірмен облаштують міський сквер. Обговорити і вирішити різні питання – головне завдання виїзного засідання спілки. Люди хочуть спілкування, не у всіх виходить приїжджати на наші конференції, тому ми вирішили почаще виїжджати в регіони, спілкуватися з нашими земляками, з українцями армянського походження, підпереть їх, плечо підставити, допомогти чим. Традиційно в місті, де організовують виїзне засідання, спілка вірмен України проводить і різноманітні доброчинні акції. Минулого разу Львівській обласній дитячій лікарні подарувала меблі. Сьогодні ноутбуки, колонки та принтери завезли дітям із навчально-реабілітаційного центру «Довіра». А це 235 вихованців, 170 із яких мають інвалідність. Для них мають намір придбати ще кілька десятків стаціонарних комп'ютерів. Доброго дня усім. Добрий день. Добрий день. Перед конференцією ми робимо запит до якихось закладів, де потрібна допомога. І прийшов фідбек саме від школи «Довіра», що катастрофічно не вистачає саме обладнання. Тому дуже попросили, якщо є така змога, щоб ми приїхали. І щоб після нашого завітання у дітей з'явилася змога більш якісно проходити свої уроки. Це дійсно допоможе їм реабілітуватися. Окрім того, розвиватися та самовдосконалюватися вірмени України допомагають своїй молоді. Для найактивніших учасників вірменських молодіжних організацій стартував спеціальний табір. 60 щасливців пройдуть тренінги з нетворкінгу та бізнес-стратегії. У нас тут лекції проходять дуже крутезні, розповідають, як ми можемо розширятися, про те, де ми можемо брати нових активістів. З самого першого дня ми дуже сильно сплотились, зговорились, дружились. Тобто, реально, як огромна армянська сім'я. Мені це дуже подобалось.
Табір для молоді спілка «Вірмен України» організовує вп'яте. В цьому році, як і кожен рік, це освіта, це навички управління в вірменській громаді, це лижі та екскурсії. Для нас важливо, щоб молодь була знайома між собою та змогла налагодити співпрацю, щоб вірменські громади в Україні мали зв'язок між собою. Своїм управлінським досвідом поділився з молоддю голова спілки «Вірмен України». Основний меседж – це дати їм зрозуміти, що вони не одні, що взрослое покоління їх підтримує і їм готове допомагати, і що їх слышать. Це дуже важливо. Ми їм даємо приклади, які вони повинні взяти і представити к собі. Або ж якісь виводи зробити і в своїй житті використовувати. Протягом 8 днів зимового заїзду учасники табору також вчаться ефективно працювати в громаді та формують навички підготовки цікавих проєктів. Організатори сподіваються, що набутий досвід буде корисним для розвитку вірменської громади України. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер». Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.